Щодо податкового шахрайства, це мається на увазі редакція статті 222 прим. Кримінального кодексу України, яка вводиться проектом закону 3087-д. По-перше, ще раз хотілося б звернути увагу, що 19 травня 2020 року набув чинності закон України номер 619, відповідно до якого зміни до Кодексу про адміністративні правопорушення, Кримінального кодексу, Кримінально-процесуального кодексу вносяться виключно окремими законами. Це перше. Друге. Податкове шахрайство, в даному випадку вводиться кримінальна відповідальність за шахрайство з ПДВ, шахрайство з податком на додану вартість. Податкове шахрайство – це загальноєвропейська практика. Виходячи від назви сьогоднішньої передачі «Європейське бюро». Тобто у європейському співтоваристві немає такого визначення, як ухилення від сплати податків. Взагалі, формулювання ухилення відповідно до публічного обов'язку, передбаченого статтею Конституції України сплачувати податки і визначено податковим кодексом, неправильне взагалі. Ухилення може бути від обов'язку сплатити аліменти. Да? Є рішення суду, присудили, він не виконує, да? Боржник. Ухилення може бути від виконання рішення суду по цивільним обов'язкам, по господарським обов'язкам. Щодо публічного обов'язку, ухилення – це формулювання розмите. Тут ми приходимо до питання, а є цей публічний обов'язок, чи немає цього публічного обов'язку? І що саме підтверджує цей публічний обов'язок? Чи достатньо норм Податкового кодексу України і відповідної норми Конституції України, підзаконних актів для того, щоб правоохоронний орган самостійно визначив цей обов'язок? Чи потрібно, щоб визначив контролюючий орган податковий? А якщо податковий неправильно визначив? А якщо вони щось приховали? А якщо вони хабар взяли? А якщо вони на перевірку не вийшли? А якщо вони не ті документи дослідили? А якщо вони когось не опитали? Правильно вони вчинили чи ні? Чи зобов'язаний правоохоронний орган, у якого є чіткі повноваження відповідно до Кримінально-процесуального кодексу збирати докази, брати акт перевірки як доказ, який апріорі заздалегідь має основну силу? Правоохоронний орган не може це робити.